Усміхнені діти отримують подарунки, обіймають батьків. Лише батьки не їхні. Це українські діти, яких російська влада прилаштовує у російські сім'ї. Куди ми всі їдемо? Домой. Діти змалку вчаться захищати батьківщину, от тільки не їхню, а Росію. Діти граються, займаються спортом та опановують науку. Втім, під гімн Росії та під наглядом російських військових. Це пропагандистські відео з українськими дітьми, вивезених Росією на свою територію, або ті, яких вона не віддає з окупованих територій України. Таких, за даними урядового порталу України Children of War, вже майже 20 тисяч. І це лише ідентифіковані діти. Правозахисники кажуть, загалом їх може бути в десятки разів більше. У зв'язку з цим раніше МКС видав ордери на арешт Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Ми вже розповідали, чому це важливе рішення і як воно наближає Путіна до Гааги. А тепер поговоримо про масштаби злочину, мотиви російської верхівки і те, чому так принципово для України повернути цих дітей якнайшвидше. Для цього відео ми поспілкувалися з українськими дітьми. Це Віталій та Катя та їхніми мамами, які після кількох місяців невдалих спроб усе ж забрали дітей з окупованого Криму. Вони одні із понад 300, яких вдалося повернути в Україну. Віталію 16 із мамою він побачився наприкінці березня вперше за півроку. Восени він з рідної Херсонщини потрапив у табір в анексованому Росією Криму в Євпаторії. У школі запропонували двотижневе оздоровлення замість навчання, яке окупаційна влада на той момент так і не розпочала. Нас водили на море, ми там типа ходили гуляли. Потім нас водили на атракціони, в зоопарк. Нам говорили, даже типа мораль за політику, вообще давайте забудемо цю тему, типа вообще не будемо говорити. Ну до нас там приїжджало головне там психлагерей Криму щось. Нам почало говорити, що типа ви в Росії знаходитесь, типа Росія навсегда, типа Україна це скоро Росія буде, типа ви повинні підчинятися Росії. Ну так, типа її ніхто не слухав, вважати говорить, не слухайте, вони типа вони щось там старчицький маразм. Короче. Ну так, потім нас що отвезли в лагерь, там вообще условий вообще ніяких не було. Ви родителям не треба, за вами там подивляться. Типа кажуть, там може заберуть кого, типа за ким приїдуть. Ми типа в шокі, всі там діти ревіли, там мені жаль. Тим часом мамі Віталія, директорка його школи, спершу обіцяла, що сина повернуть за два тижні, але коли вони минули, почали з'являтися все нові причини, чому дитину не повертають. Я к этому директору школи ходила, і к нашому білому дому, де вона людей евакуїрувала, і в школу к ній ходила, і домой я к ній ходила, що вона мені тільки не обіцяла. Подождіть, вам його привезуть. Подождіть, составляється списки, і так неділя за неділю. Я її вже допекла до того, що я говорю, я буду жити під вашим під'їздом. Рішайте вопрос на виїзд моєго дитини. Я говорю, що потрібно зробити для того, щоб його привезли. Замість відповіді директорка перестала виходити на зв'язок та зникла разом із документами Віталія. Врешті за довіреністю хлопця забрала його старша сестра, бо мама не могла залишити інших дітей та приїхати до Криму. Організації, які допомагають вивезти дітей з окупованих територій або з території Росії, радять потрібні документи, планують маршрути батькам. Часто такі поїздки тривають понад 10 днів через труднощі з дорогою. Росіяни батькам кажуть, що дітям там буде безпечніше і краще. Це було, ну, деякий час це був такий основний наратив. А потім, коли вже в світі теж, знаєте, ситуація змінюється, ми маємо єльські дослідження, ми маємо рішення МКС, і наразі вони вже трошки змінюють свою політику. Ми бачили пост їх омбудсмена Марії Львової-Білової, яка вона написала, що 89 дітей перебуває на території, наприклад, окупованого Криму. Приїжджайте, забирайте. Україна сіє паніку і страх в світі. Але в нас є докази, в Save Ukraine є докази, що до цього сплеску, до цієї інформації ми приїжджали. І були такі мами, яким не віддавали дітей. Плюс у нас є ще другі ребятишки, які я теж сподіваюся, ми зможемо розмістити в нашій російській сім'ї. Мы точно не работаем над тем, чтобы забрать у родителей и передать там каким-то российским семьям. Это вообще не про это. Я как мать и кровных, и приемных детей понимаю, что самое ценное, что может быть, это кровное родство. Та на вимоги української сторони повернути додому майже 5 тисяч сиріт Кремль поки не реагує. Росія не йде на контакт, тож навіть з'ясувати точну кількість вивезених до Росії дітей майже нереально. За словами правозахисниці Дар'ї Касьянової, головне джерело інформації про дітей, які все ще в Росії, це ті, хто повертається. Здравствуйте.
Діти-сироти – особливо беззахисна категорія. І саме вони – перші кандидати на прилаштування в російські родини, що дуже поспішає робити Львова Білова, заявляючи про їхній порятунок. Однак встановити особи цих дітей теж можливо. У більшості з них усе-таки є родичі. Для мене складніша ситуація з маленькими дітьми, да? Коли вони не можуть сказати, хто вони, і в нас є якісь там підозри, що ця дитина може бути там з такої-то території чи з такої. І от дуже багато спекуляцій, да, що ця дитина маленька, от і привезли з Маріуполя, батьки загинули, і ми там її всиновили. Звернімо увагу на цей момент. Теоретично російські родини не можуть всиновлювати українських дітей. Для цього треба бути певним, що у дитини немає законних опікунів в Україні. Має бути відповідне рішення суду. Те, що відбувається з українськими дітьми в російських родинах, зараз радше потрапляє під визначення тимчасова опіка. Але відповідно до російського законодавства вона триває 6-8 місяців. Отже, діти, для кого цей термін сплив, залишаються в сім'ях, але нелегально. Та опиняються в них часто проти своєї волі. Раніше ми фіксували, що дітям казали, дуже складна ситуація в військовому плані, небезпечно вашим мамам їхати, ви що хочете, щоб ваша мамочка там загинула, ні, посидьте тут, потім вас прийдуть, заберуть. Тобто була така байка. Потім вона трошечки змінилася, еволюціонувала, і тепер їм просто говорять, да вони погані батьки, вони про вас забули, ви їм не потрібні, вони нас відправили, не знали, що вас усиновлять. Потім вони говорять, дивіться, ви вже тут сидите місяцями, краще в російській родині, вас там будуть любити. І в нас є такий випадок зафіксований, коли дівчинці сказали, що вона їде, це була дівчинка-сиротинця, і сказали, що вона їде з гостєвим візитом просто до родини, ну, познайомитися, а потім назад повернеться, а це вже дівчинка-підліток. І потім їй говорять ці батьки, ну, привіт, доню, ми тепер будемо разом з тобою, ми твоя нова російська сім'я. Ордер на арешт від МКС, який Росія не визнає, все ж подіяв на Марію Львову-Білову. Тепер у соцмережах вона пише про понад 2000 оздоровлених дітей, які воз'єдналися із своїми сім'ями. Але увага, не лише в Україні, але й в Росії та інших країнах. Затяжне оздоровлення в Криму, Анапі, Єйську чи Геленджику, цілеспрямоване вивезення сиротинців та інтернатів з новоокупованих територій України – не єдині обставини, як українські діти опиняються в Росії. Наприклад, маленька Маргарита із Херсонщини потрапила до Криму випадково. Дівчинка гралася просто сусідки з подружкою, а сусідка виявилася колаборанткою. І там почалися обстріли в Херсоні, якісь воєнні дії. І сусідка просто схопила і свою дитину, і цю Маргариту, і так само почала тікати в сторону Росії. Але коли на блокпосту її зупинили, російські солдати зупинили, і в неї не було документів на цю дівчинку Маргариту, вона просто кинула її на блокпосту з незнайомими людьми. Потім там приїхали представники місцевої влади і перемістили цю дівчинку так само в Крим, так само до табору. Нещодавно ми повернули хлопчика, який проживав в Харківській області, і так само під час окупації він навчався в Куп'янську, і його родина не хотіла, і він сам не хотів навчатися в російській школі за російською програмою, він просто поїхав забрати свої документи з цієї школи. В цей час відбувалися, йому треба було там заночувати, і в цей час почалися військові дії, і росіяни так само його вивезли під гаслом евакуації. Коли Росія вкотре виправдовує свої дії евакуацією дітей з небезпечних зон і дотриманням інтересів дитини, варто пригадати. Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни забороняє переміщати дітей з території бойових дій на територію держави-агресорки. Їй мають бути надані гуманітарні коридори у безпечну зону, чи в рідну країну, чи в нейтральну. Чи всі ці історії потрапляють під визначення злочину, який згадав Міжнародний кримінальний суд у своєму ордері на арешт? Насправді сказати складно. У заяві МКС звучать воєнні злочини незаконної депортації населення та незаконного вивезення населення з окупованих регіонів України до Російської Федерації, що заподіяли шкоду українським дітям. Ми звернулися до МКС за роз'ясненнями, але в офісі прокурора МКС нам наголосили. Деталі судових рішень суд не розкриває. Якщо з примусовою евакуацією ще зрозуміло, то як бути з епізодами, коли батьки підписували згоду на вивіз дитини до Криму, начебто добровільно? Це було зроблено без фізичного примусу, але під примусом обставин. Люди знаходились з першого дня війни в окупації, дуже складній окупації. Де є такі громади, де не було обстрілів, а є громади, да, от ми спілкуємося з батьками, вони кажуть, що вони як зайшли в підвали в кінці лютого і не виходили. В них усіх зруйноване житло, у багатьох зруйноване житло. Я питала, я розумію, в мене також багато питань, от навіщо, да, там дитину віддавати свою.
Вони так і казали, що да, у нас була можливість, наприклад, щоб нас вивезли, там були там якісь пропозиції від волонтерів, але там в мене старенька мати, вона там після там операції онкології, чи батько без ног, чи от ще там якісь там в мене п'ять дітей, і чоловік воює. І я, як я брошу, в мене... Вікторія керувалася саме такою логікою, коли відправила свою 14-річну доньку Катю у табір в Євпаторію з Херсонщини, а потім мусила їхати за нею до Криму самотужки. Ну, це була дуже тут напряжена ситуація, дуже страшна. Ну, щоб ребенок отвлекся, ну, как бы, собрали дітей, і вони уїхали. Куди саме вони поїхали? Вони поїхали в Крим, в город Євпаторію. Ми надіяли, коли вони уїхали туди, нам сказали, що вони... вернуться. Мы даже писали заявление, что дети вернутся 21 числа, 21 октября. Дети должны были вернуться. Но прошло какое-то там определенное количество времени, буквально дней 5-6, наверное, и на сайте, в классной группе выложили уже объявление, что дети не вернутся 21, что надо продлить еще на 5 дней до 5 ноября. Ну, не на 5, на больше, до 5 ноября, что не вернутся все 5 ноября домой. Ну, уже тоді я вже зрозуміла, що ніхто нікого не вернет. Згода була дана на те, що протягом певного періоду часу, 2-3 тижні, зміна, яка є в таборі, діти будуть там перебувати, діти будуть там відпочивати, так? А не русифікуватися, мілітаризуватися, індоктринуватися, промивка мізків, перетворення на ворогів власної нації. Точно не було дано згоди на те, щоб їх лупили за невиконання російського гімну і щоб їх взагалі примушували виконувати російський гімн. Якщо у Каті умови загалом були задовільні... Кожен день там почала бути кружки, у нас розвикали там, їда була 5 разів в день. То Віталій примушення до російського гімну відчув на собі. Після 2 тижнів відпочинку хлопця перевели в інший табір. Із покаранням у підвалі, забороною говорити українською та із розговорами о важном. Ми не знали, що це таке, у нас такого ще типу, не було. Нас заводять в клуб, стоїть цей головний за безпечність, типу Астахов. Він починає нам розказувати, типу, за Україну, щоб я вас взагалі тут не чув, що ви з України. Треба говорити, що ви за Росію, ви в Росії родились. Потім каже, Україна – це терористи, вони вбивають людей, типу, вас вигнали з України. Якщо вони хотіли, вони б і сюди приїхали. Забрав у мене телефон, типу, забрав, перевірив переписку з братом, те, що мені брат пише, типу, наконец-то Борислава освободили, ми типу, раді, сподіваємося, що ти теж приїдеш скоро. А вони типу, кажуть, ти що, больной, типу, на мене матами, кажуть, ти хочеш посидіти в підвалі, а в підвалі у них типу, там написано, типу, везде слава Росії, типу, русські флаги везде, висять лавочка стоїть, і кажуть, якщо ти хочеш тут посидіти, сиди. Регіональний центр з прав людини разом з Інститутом Лемкіна щодо запобігання геноциду в жовтні минулого року надіслав повідомлення до МКС про те, що Росія незаконно вивозить українських дітей, підкріпивши це доказами із відкритих джерел. Однак правозахисники кваліфікували це не як воєнний злочин, а як геноцид – злочин, націлений на певну національну групу і вчинений із чітким наміром – знищити українську ідентичність. Ірен Масіміно, очільниця Інституту Лемкіна, звертає увагу на формулювання, яке використовує МКС, крім депортації – unlawful transfer – незаконне переміщення українських дітей. Але у цього поняття є ще одне значення. Вони також використовують слово «трансфер» щодо дітей, яке згадується у Конвенції про геноцид. Це конкретна дія – передача дітей з однієї групи в іншу. І це модель, яка існувала в багатьох геноцидах по всьому світу в історії. Це відбувалося, наприклад, з корінним населенням Америки, але не лише. Вважається, що це відповідає умовам геноциду. Тим паче є чіткий намір, який публічно продемонструвала Марія Львова-Білова – уповноважена президента з прав дитини в Росії. Вона конкретно сказала, що ці діти повертаються до свого походження. Я не хочу помилитися, цитуючи її слова, але тут про те, що діти нарешті отримують російську ідентичність за російськими паспортами.
Ще у травні минулого року в Росії спростили процедуру набуття громадянства для українських дітей, які не мають опікунів. А в грудні Путін затвердив порядок подачі відмови від українського громадянства і постановив, що усі діти до 14 років на новоокупованих територіях тепер є громадянами Росії. Особливо от зараз вони педалюють, що діти отримували російське громадянство, бо дуже сильно хотіли. А в нас є випадок, коли хлопчики зашивали собі свій український паспорт в куртку, щоб його не знайшли. Тут уже ні про які дитячі інтереси, ні про яку гуманність мова не йде, просто політика масового викрадення біологічного ресурсу для послаблення України і посилення Російської Федерації, абсолютно маніакальні речі з прагненням поліпшити власну демографічну ситуацію, з прагненням отримати все більше русських з якимсь таким накопиченням, для того, щоб потім сіяти цю ахінею про русський мір на території інших держав, в тому числі повернути цей десант на територію України. Поговоримо про те, як Росія перевиховує українських дітей та використовує їх для своєї пропаганди. Ян Гарнер, автор книги про мілітаризацію російської молоді, зауважує, військовий вишкіл, який є обов'язковим для більшості російських школярів, тепер мусять проходити і українські діти. Його втіленням, зокрема, є Юнармія – молодіжна, військова, патріотична, мілітарна організація, яка має виховувати правильних росіян. Прикметно, що Юнармія намагається ставати усе сучаснішою та цікавішою для молоді. Захоче долучатися до спільноти однодумців, підписуватися на її TikTok. Головне, ти відчуваєш те, що ти патріот, що ти любиш свою родину і те, що ти готов встати на її захисту, коли це буде необхідно. Родина – це як своя країна, як свій дім. От я, мабуть, буду завжди в ній служити родині. Ми уявляємо, що українські діти будуть неймовірно стійкими до цих впливів, тому що вони українці, тому що Україна така стійка, та водночас вони просто діти. І росіяни добре знають, що роблять. На жаль, вони не такі дурні. Вони можуть привезти до юноармійців шамана, щоби той дав концерт, і всім було добре. Слухай, ну ми просто співаємо і танцюємо. Потім вони будуть залучати інших людей, будуть влаштовувати змагання, давати нагороди. І все це перетвориться в гарну, веселу гру. Так, з дітьми з окупованих територій України доведеться працювати ретельніше, щоб це спрацювало. Але це цілком може спрацювати. Українських дітей поміщали в російські сім'ї та перевиховували в дусі російських патріотів під гаслом «Порятунку дітей Донбасу». Нельзя не вспомнити о дітях Донбасу, звісно, які 8 років підвергались смертельній опасності. Здебільшого незалежно від того, з якого саме регіону ця дитина потрапила до Росії. Гарнер каже, це цілком вписується в загальний контекст російської пропаганди. Це не українські діти, бо України як держави не існує. Кожну дитину, яку рятують росіяни, Росія означає, ще одну дитину привозять у таку собі фортецю Росії. І вона там захищена від цієї великої цивілізаційної війни, захищена від корупції Заходу, геїв та феміністок. В уяві російської пропаганди не існує такого поняття, як українськість. Українське – це щось вигадане, це вигадана ідентичність. Ці люди просто зіпсовані росіяни. І тому вони називають українців, я перепрошую, хворими. Що за хвороба? Хвороба – українізм. І щойно вдасться позбутися українізму в комусь, то це знову буде хороший росіянин. Слава Богу, ми врятували цих дітей, поки вони не стали українцями. І слава Богу за Юнармію. І слава Богу за те, що вчителі, які на Донбасі, змінюють уроки і палять українські книжки. Стежать, щоб ці діти не підхопили хворобу. Лікування для перетворення в правильних росіян, на жаль, не минає безслідно. Тож, час у цьому випадку критичний. По-перше, навіть кількамісячне перебування у так званих оздоровчих таборах чи російських родинах часто неабияк травмує дитину, навіть якщо не було явних ознак жорстокого поводження з нею. Я знаю випадки, коли дійсно дитина поверталася і заїкання, як це буде українською мовою, і енурези, і дитина там замкнута, вона не хотіла спілкуватися, і дитина дуже... От батьки розповідають, чи наші психологи, які вже з дитиною спілкували, що весь цей час вони, да, було все нормально, але вони так боялися, що загинуть батьки, і що от, якщо не було зв'язку чи інтернету, чи там не давали можливості поговорити, вони там не мали можливості ні спати, ні їсти, тому що дійсно вони дуже турбувалися про рідних. І питали, а що з тими? І є в нас такі випадки. У нас є випадки, коли батьки відправили в табір,
і хтось з батьків загинув. По-друге, Росія докладає неабияких зусиль, щоб стирати ідентичність українських дітей і мілітаризувати їх, щоб максимально ускладнити процес їхньої репатріації, повернення додому. Під час Другої світової нацистський режим зробив викрадення дітей з окупованих територій Східної Європи частиною своєї політики. Німці забирали дітей, схожих зовні на їхнє уявлення про арійців, і виховували із них лояльних нацистів. Німеччина, на відміну від нинішньої Росії, однак не афішувала такі свої дії, і повертати дітей у воєнні роки можливості не було. Усі пошуки відбувалися вже після війни. Для цього були створені спеціальні організації. Їхні представники спілкувалися із німецькими родинами і визначали, чи справді ця дитина є німцем, чи вона була вивезена з окупованих територій і усиновлена. Коли вони знаходили цих дітей, більшість не пам'ятали свою рідну мову. Багато з них взагалі не думали, що можуть розмовляти будь-якою іншою мовою. Вони відчували себе німцями. Тож треба було поставити якесь запитання, у надії, що воно викличе якусь спонтанну відповідь якоюсь мовою, яку вони і самі не очікували, що все ще пам'ятали. Тож, якщо б ви спитали, як мама називала твого тата польською, чеською чи російською, можливо, тоді з'явилася якась зачіпка. Або як ви святкували Різдво, куди їздила ваша родина на вихідні чи у відпустку. Всі ці питання, які можуть викликати історію чи нові запитання, і дитина могла б показати, що знає іншу мову. Дітей сприймають як майбутнє, носіями якого вони є, і того, якою буде країна в майбутньому. І вони також дуже вразливі, тому їхню ідентичність легко змінити. Якщо у вас є 8-річна дитина, наприклад, 7-8-річна дитина, і ви приїжджаєте з однієї країни в іншу, дитина, ймовірно, прийме нову культуру. Ймовірно, у неї з'являться нові звички, нові смаки тощо. Ідентичність цієї молодої людини буде змінена. І навіть повернення додому для багатьох дітей теж може бути травматичним, зокрема для тих, хто народився і виріс уже на окупованих територіях у середовищі антиукраїнської пропаганди. Зміна звичних умов, потреба інтегруватися у нове українське теж для когось буде стресом. Варто нагадати, що незаконні переміщення українських дітей явище відоме ще з 2014-го, а не 22-го року. Але на думку Гарнера, тут в Україні є очевидна перевага. В Україні буде неймовірно важка робота з реінтеграції дітей, які будуть травмовані тим, що вони бачили – війною, насильством, через втрату членів сім'ї. І брехнею, зокрема мілітаризацією, яку їм нав'язала російська держава. Але Україні буде легше, аніж Росії, бо, по-перше, на її боці сила правди. Україні не потрібно постійно брехати і постійно змінювати природу реальності, щоб вона мала сенс. А по-друге, Україна щиро піклується про дітей. Україна хоче допомогти цим дітям. Наразі Україні вдавалося повертати навіть тих дітей, які вже опинилися в російських сім'ях. Однак на тлі загальних масштабів проблеми – це лише перші перемоги. В Росії надалі перебувають тисячі ідентифікованих українських дітей. Росія наголошує, що не визнає юрисдикції Міжнародного кримінального суду, а його рішення вважає нікчемними. Однак, пам'ятаєте, ми згадували, що МКС майже ніколи не публікує деталі своїх рішень. Цього разу суд зробив виняток. Рішення оприлюднили із міркувань безпеки дітей, щоб зупинити ці злочини, принаймні допомогти гласністю і виграти час на порятунок. Нам важливо, щоб інтерес до теми незаконного переміщення дітей до Росії не згасав, бо, як показує рішення МКС, що більше ми про це говоримо, то більше шансів чинити тиск на Москву і повертати українських дітей. Поширте це відео, адже це справді важливо, та прокоментуйте. А також пишіть свої побажання щодо наших відео. Ми все читаємо.